Верховна Рада знову призначила Степана Полторака міністром оборони. Подану президентом Петром Порошенком кандидатуру підтримали 347 депутатів. Представляючи кандидатуру, президент зазначив, що за півтора місяці роботи на посаді міністра оборони Полторак довів свою абсолютну правильність рішення про його призначення. За півтора місяця роботи Степан Тимофійович довів абсолютну правильність мого рішення щодо запропонування Верховної Ради про призначення його міністром оборони. Нам з вами, я також прошу підтвердити правомірність цього рішення і зараз фактом одноголосного голосування і погодитися з цією оцінкою.